Через незвично теплу осінь цьогоріч сезон грибів досі триває. Утім, через це збільшується і кількість сезонних отруєнь. Про це інформує Міністерство охорони здоров'я. Зокрема, це не оминуло і Вінниччину. За останній місяць в регіоні від отруєння грибами постраждало понад 30 осіб. На щастя, без летальних випадків. Однак, як цього уникнути та як обрати тільки правильні гриби, дізнавалися наші журналісти. Осінній грибний сезон триває. Цьогоріч цьому сприяє тепла осінь. Українці не витрачають можливості поласувати смачними грибами, здебільшого зібраними власноруч. До лісу їздять цілими сім'ями, привозять чималий врожай додому та обов'язково розповідають про свої знахідки у соцмережах. Так зробила вінничанка Катерина, однак цього разу там йшлося про жахливе отруєння тими ж самостійно зібраними грибами. Самостійно збирали з батьком. По пораді знайомих, що це дуже смачні гриби. Ну, взагалі, їхали за білими. Та як білих знайшли дуже мало, вирішили ще зібрати цих. Гриби, якими отруїлася родина Катерини, називають рядовка. Попри те, що разом із батьками вони мають чималий стаж грибника, ці гриби вирішили спробувати вперше. Фактично, одразу після їх споживання усім членам родини стало зле. Усі симптоми відповідали отруєнню, нудота, спазм, головний біль. В результаті після смачної вечері Катерині довелося добу провести в реанімації, а лікуватися понад тиждень. Десь вже за півгодини почались перші симптоми. Таке легке запаморочення, легка нудота, невиразна. А вже ближче до години вже рвота, болі в животі, рвота дуже болюча, дуже сильні спазми. Ну, такого я ще не відчувала ніколи в житті. За даними МОЗу, в Україні почастішали випадки отруєння грибами. На щастя, без летальних випадків. Цього року дуже сприятливі погодні умови, і люди всі пішли до лісу збирати гриби. І ми це бачимо, і на ринках велика кількість продається грибів. На сьогоднішній день у нас зареєстровано 22 випадки і 33 постраждалих. У нас є дві родини, по 4, по 3 осіб, але поодинокі випадки частіше за все. Триває грибний сезон і на ринках. Тари з грибами тут багатько. Оп'ята в мене грибочки. Дуже хороші, гарні, вкусні і свіженькі. Їдобні. Внуки в мене збирають, пасуть корову і збирають. Поряд із пані Наталею такі ж гриби продає і пан Борис. Каже, має стаж грибника понад 30 років. Ось це грибочки опенькі, вони ростуть під осикою, під березою. От. А якщо темна шляпочка на ньому йде, то вони ростуть під дубами, під, ну, в общем, де темна кора, от, чи як темна кора дерева, отак і цвіт йде опеньок. Пан Борис додає, попри великий стаж грибника, ніколи до свого кошика не поставить гриб, в якому не впевнений. Тільки тим уверен. Якщо не уверен, я його лучше ногою зімну, щоб його ніхто не взяв. Тім, аби потрапити на прилавок до ринку, усі гриби, які пропонують покупцям, обов'язково проходять перевірку в лабораторії. От, вони приносять, але вони допускаються до торгівлі, люди ці, тільки після того, як відвідають лабораторію, і там їм віддадуть спеціальний сертифікат, що вони можуть продавати на ринку ці гриби, що вони дійсно їстивні. В їх якості впевнені і самі покупці, кажуть, знаються на грибах. Я вже купила маремухи, а тепер хочу опенюк трошки. На ринку не боїтеся купувати? Ні, я бачу їх, що це оп'ята дуже хороші, а це маремуха, я їх знаю. Фахівці Держпродспоживслужби та навіть самі продавці радять купувати та збирати гриби лише в перевірених місцях, а гриби, в яких не впевнені або ніколи не куштували, краще не класти до кошика. Втім, якщо отруєння таки виникло, при перших симптомах обов'язково звертайтеся до лікаря. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».